українську медицину в умовах війни. У Києві відбувається міжнародна гуманітарна конференція «Нова медицина разом». Учасниками є понад 14 іноземних організацій зі Сполучених Штатів, Швейцарії, Німеччини, Нідерландів. Із представниками МОЗу і фахівцями медичної галузі розробляли спільний план дій з розвитку української медицини. Йдеться про реабілітацію військових, протезування, збереження ментального здоров'я нації і доступ українців до лікарських засобів у прифронтових територіях та у віддалених селах. Зокрема, учасники конференції обговорили створення дорожньої карти пацієнта. Працюємо все рівно в першу чергу з викликом на війну. І робимо все можливе для того, щоб наші герої, які отримують поранення, які отримують хвороби, потрапляючи до закладів охорони здоров'я, як військових, так і цивільних, отримували належний рівень якісної медичної допомоги. І як би це складно не давалось, сьогодні система все рівно працює, працює злагоджено. Одним з інструментів, який ми можемо використовувати, це дорожні мапи, умовно називаємо це пацієнта. І ці дорожні мапи повинні розроблятися в різних послугах. Протезування, хронічні захворювання, ментальне здоров'я і в багатьох інших. І учасниками цієї дорожньої мапи можуть бути і державний сектор, і благодійні організації, і певні осередки, і громади на місцях. Ви повинні знати, куди покроково звертатися, за якою допомогою, хто може вам її надати.